Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Днями в Україні святкували Всесвітній день книги і День англійської мови. Сьогодні про ці заходи та про інші будемо говорити з гостями, які вже є в нашій студії. Це Юлія Зюлева, керівниця інформаційно-ресурсного центру «Вікно в Америку» – це Світлана Усенко, так? А Юлія Зюлева – вчена секретарка Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки. Дівчатка, я дуже рада, що ви сьогодні у нас. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. І, знаєте, з приводу таких заходів, з приводу Всесвітнього дня книги, зараз говорять багато, тому що люди, на жаль, менше читають. І це помітно, але водночас і з'являється багато різної літератури. Незважаючи на те, що складні часи ми переживаємо, все одно, і сьогодні ви принесли також, це чудові примірники, це чудові книжки, які є у бібліотеках, які зараз є у доступі, якими можна користуватися, які можна купувати і насолоджуватися. Насолоджуватися графікою, насолоджуватись тим, що є в сенсі розуміння цієї книги, і тим, що ми можемо лише тоді, коли ми бачимо не електронний варіант, так, а бачимо ось такий звичайний формат паперової книги. Так, це дуже добре. Розкажіть, будь ласка, про заходи. Давайте, мабуть, з цього почнемо. Пані Юлія, ви вже можете сказати про те, що заходи в Україні відбуваються, так? І так, звичайно. Вони, фактично, кожен день в бібліотеці щось відбувається. І більша частина – це саме на читання, на те, щоб люди брали книги, щоб вони читали. І у будь-якому форматі ми проводимо, тобто і онлайн люди можуть підключатися. От у нас буквально 27-го буде зустріч з письменницею. А вживу зустріч на минулому тижні була якраз напередодні Дня книги і авторського права. Це так свято, якщо повністю називається. І, звичайно, це така історія цього свята дуже давня. І постійно виникала така ідея у людей щось робити для того, щоб поширювати книгу, розказувати про письменників. І коли ЮНЕСКО підтримало цей такий єдиний день для всього світу, а потім з 95-го року його святкують, а в 2000 році почали святкувати ще такий цікавий момент, коли цілий рік якась країна, якесь одне місто отримує титул столиці книжкової. Наша Україна теж брала участь у конкурсі, але, на жаль, Київ трошечки недоотримав балів, а так ми теж могли стати всесвітньою столицею книги, але не сталося. Ми ще будемо, але у нас брати є, участь, так? Ми будемо обов'язково, тому що проєктів у нас дуже багато. Буквально. А хто ж переміг? Хто ж став столицею? Венесуела, Бразилія і так далі. Там більше читають? Ні, там просто перевагу надали, тому що більше було на соціальні проєкти. А в нас більше на читання, на розповсюдження книг. Тобто вирішили, що там потрібніше. А це теж можна сказати, що, може, в нас люди і так читають, тому не треба їм прямо так до кожного села доносити книгу, тому що наші люди, вони дійсно читають. Книги замовляють, ми постійно проводимо і регіональні кампанії, і у нас проєкти спрямовані на зустріч з письменниками. Тому це, наприклад, ми принесли. Та, ми зараз подивимося. Тут є дуже багато різних. Ось, дивіться, тут ось що тут? Володимир Лис – це один з наших письменників, якого читаємо протягом цієї річної кампанії, читаємо разом. Це бібліотеки області повністю, і села, і міста беруть участь у єдиній кампанії. І по 6 письменників ми вирішили так розширити нашу діяльність цього проєкту. Раніше ми читали письменника якогось одного і місцевого, а зараз ми вийшли на такий всеукраїнський рівень і за можливості домовляємося на зустріч з такими письменниками. І вони онлайн, наприклад, Наталя, Харкова, так? Так, Наталя Гурницька з Львова нам вже проводила таку. Дара Корній у четверг це і буде. А потім це домовляємося роман, з іншими. Просто хотіла сказати людям, що якщо цікаво подивитися, почитати, то він дуже легко тут, я так прогорнула, легко написаний роман. І це автор з Харкова.
Харкова. Це дуже приємно, так? Зараз дуже добре, що ця кампанія читання письменників вже від класиків, від таких ікон української літератури перейшли до таких, що живі і можуть приходити, спілкуватися з читачами. Це ще більше популяризує літературу в Україні. Чудово. А зараз я покажу вам настільки гарну книгу. Це шедевр поліграфії, це взагалі справді такий виглядає цікавий. Неймовірно. Єдине, що знаєте, от коли написані номери на книзі, от коли вона така гарна, а бібліотечні, ну є такі у нас вимоги, стандарти, так щоб це ж все було з інвентарні шифри, шифри, все решта, але все одно, але книги просто неймовірні. Як вам вдається тримати такий рівень бібліотек, щоб поступали нові видання, щоб вони були в такому хайному стані, як у вас зараз? Просто ці книжечки, просто дивишся на них і хочеться читати, переглядати, і хочеться спілкуватися з вами на цю тему, тому що видно, як ви любите цю справу, як ви любите такі, подивіться, яка чудова книга. Ну, справді шедевр поліграфії, так можна сказати. Так, тут деякі картинки навіть можна доторкнутися, і їх можна відчути тактильно. Тобто не тільки бачиш, але ще й можна відчути. А тут поєднані багато різних технологій, і ну це дійсно шедевр. І цей шедевр нам дістався в подарунок. Дуже гарно це виглядає. Зараз такі книги, мабуть, в великих екземплярах не дуже тою і випустиш. Дуже мало. Так, їх дійсно дуже мало. Якщо я вірно пам'ятаю, то це благодійний проєкт. Велика група діячів України долучилася до створення, до консультацій створення. Жінка, яка упорядковувала видання, сором'язливо навіть себе на титулі не згадує, а тільки в кінці не перетягує на себе ковдру. А колектив дуже цікавий, з таких, що я добре знаю, брати Капранови, мабуть, підказували технологія коміксів використана на деяких сторінках. Дивіться, я ось знаєте, що хотіла ще тут показати. Дивіться, чорнозем, так? Україна з такою великою кількістю чорнозему, подивіться, як оформили цю сторіночку. Треба кидати зерна на попередній сторінці. Чорний, а тут золотий вже пішов. Це колосся, так, ось так настільки рослини символ. Подивіться, наскільки символічно ми можемо тут бачити ось і тут, так, які маленькі такі дуже графічно гарно підкреслені рослини. І як тут вони виглядають? Подивіться, настільки оформлені. Там є оформлені дуже цікаві картинки, тому що у передмові вказано, от якби ковчег летів у космос, щоб туди треба було покласти, щоб люди, які його зустріли, здогадалися, що ми з України. Так, і тут зібрано з різних регіонів все, що символізує і відкриває Україну як таку цікаву. Ой, та, так, і архетипи. До зустрічі. Кожну сторіночку переглядаєш. Нефтянами ми готові. Знаєте, це таку книгу можна просто дивитися, спеціально приїхати до вас в бібліотеку і просто насолодитися в і для цього подивити. Є спеціальні відділи рідкої літератури. У секторі рідкісних і цінних книг ще й розкажуть, і покажуть, і інші видання теж не менш цікаві. Тому, будь ласка, можна екскурсіями приходити, домовлятися, і все. Все можна. Жінки-правительки, подивіться, скільки тут. Ну, знаєте, хто цінує книгу, хто розуміє, ну, я думаю, таких, мабуть, немає, хто б подивився на оцей шедевр взагалі цієї такої поліграфії, роботи і укладання цієї книги, то, мабуть, вони розуміють, якою ж ціною дістається така робота, і скільки людей тут могли пропрацювати над тим, щоб створити таку красу. Це справді цінна книга. Хвилювання і гордість. А тут, подивіться, ось тут вишивані сорочки, як вони покладені саме на цю сторіночку. Тут все пронизано вишивкою, і коли доторкнешся, то прям на дотик відчувається кожен візеруночок. Тут справді червоний, чорний, жовтий, ось такі яскраві українські кольори зібрано. І тут ми бачимо ще і інші, ось тут і плахта. Подивіться, як саме вона була тоді зроблена. І ось тут в таких чудових дизайнерських обробках все це можна побачити. Ну, справді, намисто. Ось, я просто все не можу показати вам. Я думаю, що буде можливість долучитися, прийти до бібліотеки і все це подивитися вам ближче, так, своїми власними очима. Ось тут і рушники, і усе. Я вам дуже вдячна, що ви принесли сьогодні і кераміка українська, і ось тут і трійця, і це вже те, що пов'язано вже з культурою українців, так, музика.
І тут ми бачимо видатних діячів України. Тобто, насправді, це чудова робота. Так, це шедевр, який відображає всю нашу Україну. Так. За цією книгою можна окрему передачу робити. Тому я тут... так і думаю. Так. Я впевнена, що тут така робота, що просто треба, можна її так переглядати сторінку за сторінкою і отримувати величезну насолоду. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Я що ще хотіла сказати, окрім таких відділів, які є в бібліотеці, це дуже такі, мабуть, популярні відділи, коли люди хочуть щось дізнатися. Хто приходить, хто хоче взагалі не просто для роботи або для навчання приходити до бібліотеки? Чи є такі люди, яким просто цікаво, які просто хочуть культурно? Є люди, які просто цікаво, вони заходять на сайт або на нашу сторінку, питають постійно, де дізнатися про ваші заходи. Ми направляємо на наш сайт на афішу, розказуємо, показуємо, виставляємо на Фейсбуці наші заходи, які заплановані. Тобто, ну, багато людей, які просто хочуть таке от культурне вести життя. А потім ще багато соціальних партнерів, які працюють групами, і психологи, і юристи, і економісти. Тобто можна так от навіть на замовлення замовити у бібліотеки захід під певну категорію читачів. Знаєте, зараз бібліотека – це вже не просто читання, це вже не просто книги, журнали і все інше, що є. Так. Це вже такий культурний простір. Це вже те місце, де можуть проходитись різні заходи. Пані Світлана, от з приводу до англійської мови. Теж заходи постійні, на постійній основі так відбуваються. Не лише цей захід є. При іноземному відділі обласної наукової бібліотеки вже давно, більше 16 років, створено відділ «Вікно в Америку». Нам була подарована велика, чудова книжкова колекція виданих книг в Америці. Наприклад, оце одна з них. Можна коротко, подивитися коротко про Сполучені Штати Америки, гарно ілюстрована і для дітей, і дорослих корисна. Але ми зрозуміли, що люди, які ще погано знають мову, не дуже поспішають читати англійською мовою. Спочатку вони долучалися до інтернету, тому що перший інтернет-бібліотець був саме в моєму відділі. Тоді, коли вже кістяк активістів сформувався, почалися зустрічі навчальні. І були добровольці, були волонтери, хто почав проводити англомовні клуби. Одного разу до нас завітала американська професорка, пані Лінда Грей, і вона показала, як може функціонувати англомовний клуб. Тобто, обирається тема, доповідач готує питання, потім роздає ці питання присутнім, ставить ці питання. І у результаті ми отримуємо культурологічне, просвітницьке, навчальне засідання клубу. І таких в нас відбувається зараз тричі на тиждень, але в них така специфіка, що дві зустрічі онлайнові, суто онлайнові. Там до нас приєднуються іноземці знайомі, американці або австралійці. І одна зустріч така, що можна приходити у бібліотеку у п'ятницю. Угу. І не забуваємо про дітей і студентів. Є дитячий клуб, уроки для студентів і дітей. Англійською, саме з англійською мовою. Так. Переважно ходять, мабуть, ті, хто вже розуміється, хто вже має не перший рівень, а вищий. Але ж ми вчимо і в школі, і в інституті. Нам тільки здається, що ой, я нічого не знаю. А мізок людини такий, що він багато чого зберігає. І головне активізувати оці знання, що ми маємо, якось і дати їм. Коли людина отримує додаткову мотивацію, я їду в подорож, я їду до поєднатися з членами своєї родини за кордоном, тоді навчання більш таке ефективне і прогрес видно. А у нас ще є тут книги, які ви принесли. Я з задоволенням покажу, що є... Це видає безпосередньо бібліотека. Так, є бібліотека, навіть видає книги. Так. Це взагалі важливо на сьогодні. І хто цим займається, скажіть, будь ласка. Редакційно-видавничий центр видає, а краєзнавчий відділ, наші краєзнавці, наші соціальні партнери, вони в спільній такій співтворчості, ви можете подивитися по авторах, вони це вже адаптують, роблять. Готують матеріали. Бібліографія вся підбирається.
краєзнавчого клубу накопичувалось дуже багато цікавої інформації про історію краю, історію нашого міста, видатних людей нашого краю. І люди погодилися на те, що ці матеріали опублікує бібліотека. Вони не будуть чекати якихось видавничих там пропозицій, а згоджуються на отакі яскраві, чудові видання, знаєте, які можуть отримати бібліотеки області. Якщо є така можливість, є фахівці і є ті люди, які хочуть читати потім так. І дивитися. Ну, дивіться, от зараз тут є ж справді серія називається «Достойники Придніпров'я», так? А отут ще є село Бабайківка біля чистих джерел Орелі, так? Це також, я думаю, тим людям, які живуть в області і взагалі колись так. їздили в це село і знають, наскільки... Або родом звідти. Це або дуже їм цікаво. Звідти. І в нас навіть на сторінці Фейсбук друзі підписуються, тому що вони побачили це видання. А ще який плюс є, ці видання є в електронному вигляді на нашому сайті. Тобто на них ще можна поглянути не тільки в друкованому вигляді, а ще й прочитати у будь-якій точці світу, тому що це доступна колекція, яка ну, всім за посиланням. У війну, скажіть, будь ласка, чи змінилося постійне таке ваше життя як бібліотеки, чи щось, може, більше навпаки людей приходять, може, хочуть знайомитися з літературою, більше хочуть побувати на тих заходах, які ви проводите. Адже ви і для переселенців проводили заходи. Так. І у вас скільки було людей, які взагалі втратили все в своєму житті, вони приходили, отримували там і наснагу, і допомогу. І це взагалі, знаєте, вже бібліотека, як то кажуть, отримала своє друге дихання. Але все одно ж у війну, мабуть, складніше. Чи ні? Ну, складніше емоційно, тому що дійсно приходять люди, яким потрібна допомога психологічна, перш за все. Тому, звичайно, нам треба рахуватися з тим, що люди отримали такий негативний досвід, який впливає на їх подальше життя. І, звичайно, і наші заходи теж розраховані на те, щоб трошки розрадити. Особливо, коли ми працюємо з дітьми, то, ну, наприклад, от був дуже цікавий захід, запрошували навіть клоуна. І це був захід бібліотечний, розважальний, такий пізнавальний. І люди дійсно виходять і кажуть, що тепер можна трошечки вільніше дихнути. Трошечки ми забули про своє горе, і тепер можна жити далі, до чогось там прагнути, і життя не зупиняється. Тому бібліотека стає таким от лучиком, промінчиком, який допомагає. Це вже центр такий так. культурного розвитку людини. Пані Слана, справді багато рідкісних книг є і у різних відділах, так, бібліотеки. А як вони поповнюють? Чи є зараз можливості? Зараз же так економічно важко всім. Економічно ось... важко і дуже зменшилась кількість нових книжок, тому дуже багато уваги. Ми приділяємо перлинам своєї книжкової колекції і вже багато років створюється електронна бібліотека, електронна колекція. Вона представлена на сайті у фізичному виді. Це відскановані вид фотографій, які можна гортати, передивлятися від першої до останньої сторінки. І це наші найцінніші видання краєзнавчого характеру або дореволюційні 19 століття. Відскановано вже більше 1200 примірників цих книг. І на сайті ми бачимо, що вже переглядів більше мільйона. Мільйон 200 тисяч переглядів оцих книг. І дуже гордимося ми тим, що 167 книжок з цієї нашої великої колекції 1200 потрапили на інтернет-архів, яким опікується Американська бібліотечна асоціація, і та, що розташована в Сан-Франциско в Сполучених Штатах, а дублюється в Олександрійській національній бібліотеці Єгипту. Тобто безліч науковців має доступ саме до наших оцих електронних перлин. Це взагалі вже така велика робота. І ми бачимо, рахівники рахують. Тобто ми бачимо, що кожного дня люди звертаються. Такий цікавий приклад. Відсканували французьку книгу «Історія Франції». І буквально в той же день, ну за так хвилин, так 10, вже було 15 переглядів. Тобто книга тільки-тільки з'явилася на архів.org, і вона вже набрала переглядів. Тобто люди дійсно шукали цю книгу, і в нас була та книга, яка була потрібна дослідникам. Цікаво. Так, так. У нас ще одна книга залишилася із тих, які ви принесли. Я, з вашого дозволу, ще покажу її. Так, подивимось, що тут. Неправильна книга написана. Так. Так. Чому вона неправильна? Одного разу, але неправильна. Чому?
Ну, це підхід авторки, вона там писала, для молоді це буде з однієї точки зору, для дорослих людей з іншої точки зору. Тобто вона написана для будь-якої категорії, яка відкриває саме для цієї людини. Угу. І для когось вона буде неправильна, але для тієї людини, яка читає, буде угу. саме те, що потрібно. Теж роман, так, і я так думаю, що теж є люди, які цікавляться саме такими роботами, і так. Чому б не насолодитися і взяти до рук, так, прочитати. Ось, і наостанок все ж хочеться запитати вас, чи ви вилучаєте книги з архівів, чи є така практика зараз, і які саме вилучаєте, чи є де зберігати, і є можливості для того, щоб більше в бібліотеці було літератури? Ну, у нас зі зберіганням дуже мало місця, але ж специфіка обласної бібліотеки, що ми є депозитарієм краєзнавчої літератури, тобто ця література взагалі не вилучається. Все, що видано на території Дніпропетровської області, все, що стосується нашого краю, воно має зберігатися довічно. А максимально ми маємо зберігати і весь інший фонд, але там є певні нюанси. Якщо книга вже застаріла, або вона вже в такому вигляді, що її вже важко читати, ну така зачитана, або вона вже морально не несе ніякого такого сенсу, то, звичайно, вона вилучається. Але для цього мають бути певні причини. Так, я вам дуже дякую, справді, за таку вичерпну інформацію, яка стосується того великого дня, який в світі святкують. Так, це потрібно розуміти, що книга для нас важлива. І завжди, в усі часи, вона ще повинна бути важливою. Так, наостанок хочеться від вас, від кожної, трошечки побажань, можливо, для тих людей, які ще не втратили надію. Ми цінуємо кожного нашого читача будь-якого віку. Ми будемо раді зустрітися і познайомитися, показати всі свої скарби. Чекаємо в бібліотеці. Так, я можу доповнити тим, що наша бібліотека взяла також участь у розробці таких планових заходів по флагманському проєкту «Інформація без бар'єрів». Тобто ми покликані для того, щоб інформацію повністю задовольнити будь-кого і будь-якою інформацією, щоб бібліотека стала тим місцем, де ви можете знайти все. І ми раді всім. Я вам дуже дякую. Справді, зараз так і є, просто треба прийти, просто треба мати запит, і в бібліотеці вам обов'язково допоможуть. Там так. Є все. Ось так сьогодні ми про це говорили. Якщо немає, то буде. Якщо немає, то буде. Звичайно, будемо сподіватися на це і зустрінемося за декілька хвилин.